Коли сіра та похмура будівля Дніпровського дитсадка номер 165 тепер наче веселка. Підрядники завершують капітальний ремонт дошкільного закладу. На фініші – внутрішні оздоблювальні роботи. Півстолітню будівлю дитсадка «Сонячний», що на проспекті Гагаріна, повністю оновили – від підвалу до покрівлі. Модернізували та утеплили фасад, замінили вікна та усі внутрішні комунікації. Дитячі спальні та ігрові тепер яскраві і теплі. Нині у кімнатах роблять останні штрихи. Вже ми розставляємо меблі по кімнатам і деякі внутрішні роботи вже закінчуються. Але нас затримує трішечки вулиця. Тільки закінчиться вулиця і дитячий садочок вже буде приймати діток. Наразі підрядники проводять до ладу навколишню територію, укладають асфальт та монтують альтанки. Їх буде 6 по одній для кожної дитячої групи. Також поряд з'являться спортивні та ігрові майданчики з гойдалками і пісочницями. Отакий, як ви побачили наш дитячий садочок зараз, такий ми його і планували бачити. Теплим, комфортним для дітей, світлі кімнати, освітлення дуже добре, тепло. Ми його створили таким, яким ми хотіли його бачити. Дитсадок зможе прийняти 120 дітей. У ньому буде 6 груп – одна ясельна та 5 дошкільних.